30 пострілів серед білого дня біля дитячого садочка. Двоє поранених чоловіків. Такі наслідки мукачівської стрілянини. 7 лютого 2020 року на вулиці Сеченова. Про деталі розслідування розповів головний поліціант Закарпаття Олександр Шляховський на брифінгу. Ми з'ясували, що потерпілим є відомий у Закарпатті чоловік, 41-річний, на автомобілі «Мерседес Гелендваген». Товариші рухались на автомобілі «Фольксваген Каді». Цей час невідомий вийшов з автоматичною зброєю. Застосувавши її, найбільше відпрацьовували мотив перерозподіл у сфері впливу на територію Закарпатської області. Злочинці ретельно готувалися до вбивства, спостерігали за потерпілим, розробили план, системність, вивчили маршрут його руху, придбали зброю тощо, каже очільник поліції краю. Докази зібрано, двом фігурантам справи оголошено підозру. За статтею 115 Кримінального кодексу і на даний час вам відомо обирається одному з учасників, які скоїли даний злочин, запобіжний захід в суді. Інша особа, яка причетна до даного злочину, перебуває уже в слідчому ізоляторі за скоєння іншого особливо тяжкого злочину. Стрілянини на Закарпатті не буде. Ми, як центральний орган виконавчої влади поліція, готові забезпечити і будемо намагатися усіма способами законними діяти, щоб люди відчували себе в безпеці. Злочин резонансний, злочин не місце в Закарпатті таким злочином. І хочу зазначити, що ми, поліція, будемо жорстко реагувати на такі прояви. Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров подякував правоохоронцям за пророблену роботу і наголосив, що боротьба зі злочинністю вкрай одне з пріоритетних завдань. Злагоджено, цілеспрямовано, системно працюють в напрямку недопущення, розслідування та документування злочинів або таких фактів високого ступеня соціальної небезпеки. Щотижня проводжу нараду з представниками відомств, служб, представниками поліції, правоохоронної системи. Вибудовуємо єдину правильну політику щодо недопущення таких фактів, недопущення взагалі підвищення криміногенної обстановки в регіоні.